У Дніпрі розіграли Кубок України з більярдного спорту «Пул-8». На старт змагань вийшли 64 спортсмени – від початківців і до майстрів спорту. Протягом 2 днів чоловіки і жінки змагалися за звання найсильнішого. На змаганнях побував і наш В'ячеслав Куліш. Що ні удар, то куля точно в лузі. Так віртуозно володіє більярдним києм 24-річний Віталій Пацура зі столиці. Майстер спорту міжнародного класу і 3-разовий чемпіон Європи приїхав на турнір до Дніпра перемагати. Проте зазначає, щороку конкуренція зростає. Конкуренція хороша, молоді спортсмени, звісно, дають о себе знати. З кожним турніром все тяжелее і тяжелее становиться грати. І нельзя, конечно, расслабляться. Наверное, в любом виде деятельности. Если расслабился, то проиграл. А так за справу береться дніпрянка Марина Каляєва. Місяць тому 16-річна дівчина стала срібним призером юнацького чемпіонату Європи з пулу. Аби так вміла розкладати кулі по лузах, треба мати свою стратегію. Ділиться секретами гри спортсменка. Нужно уметь отыгрываться, то есть если ты видишь, что, допустим, ты забиваешь этот шар и дальше выхода нет, то нужно отыграться и поставить сопернику неудобную позицию, чтобы он потом дал тебе возможность закончить партию. Єгору Доніну усього 12, а він вже бореться на рівні з дорослими. Юнак майстерно грає не тільки в пул, а й у сокер. Ці види більярду як шахи. Потрібно правильно розрахувати кожен крок, пояснює Єгор. Треба чекати, коли буде хороша позиція. Якщо видно, що позиція погана, у суперника залишилось мало шарів, або всі шари на столі, краще відігратися або щось зробити подібне, тому що безсмисленно буде лізти на складні шари, потім не забивати його і проігрувати. У кожному поєдинку у пул-8 – 5 партій. Чоловіки і жінки 2 дні змагалися за олімпійською системою. Кубок України – це можливість для спортсменів не тільки відібратися до національної збірної, але й значно підняти свій рейтинг, кажуть фахівці. Это как рейтинговые турниры, они все считаются как отборочными в состав сборной Украины для ребят, поэтому они все стараются, готовятся и стараются хорошо выступить, поэтому относительно каждого турнира они могут повысить и свое звание спортивное, и также попадание в сборную, чтобы на следующий год уже поехать на чемпионат Европы. У підсумку чемпіонами турніру стали кияни Віталій Пацура і Любов Жигалова. Тепер більярдисти готуватимуться до чемпіонату України. Він запланований на грудень. В'ячеслав Куліш, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».